Ви можете відкрити Євангелію від Луки, другий розділ, але ми туди трошки пізніше прийдемо, щоб ви потім не шукали. Я просто хотів запитати у вас, чи ви коли-небудь пропускали дуже важливі речі? Наприклад, день народження дружини або чоловіка, або день народження дітей. В чоловіків, я думаю, можна запитати, чи у вас колись дзвонив телефон, ви піднімали трубку, і там була ваша дружина і казала, де тебе носить? Ти вже маєш бути тут або там. Тяжкі переживання тоді обирають нас, коли ми їдемо додому в такій ситуації. Я вам скажу, у мене, чиста правда, у мене є один страшний сон, який мені інколи сниться. Це що я приходжу в зібрання. І не просто в зібрання, я приходжу в зібрання, я відкриваю програмку, і там я записаний перший. І я забув. Для того в мене є телефон, і в телефоні є календар. Коли ми пропускаємо щось важливе, воно всередині якби досить погано відчувається. Можна тільки уявити, що відчував Фома, коли він пропустив зустріч з Ісусом Христом. Пам'ятаєте, коли вже Ісус Христос прийшов, і вже Фома був там, його недарма називають невіруючим. Може, він не хотів вірити в те, що був Христос, тому що він пропустив таку важливу річ. Важливий апойтмент. Важлива зустріч. І він, на жаль, пропустив. І люди пропускають по різних причинах. Хтось зараз служить в війську. І їх не відпустять додому. Вони на другій стороні світу. Їх не відпустять додому на народження своєї дитини. Їх не відпустять додому на Різдво. Хтось може в лікарні, їх так само, може, відпустили би, вони були б раді відпустити. Але людина не може бути, тому що вона фізично не може там бути присутньою. А хтось пропускає важливі речі, тому що їм взагалі все рівно. На жаль, є такі люди, яким все рівно, що робиться в їхній сім'ї. Їм все рівно, про що думає, про що переживає їхня дружина. Їм все рівно, про що думають, переживають їхні діти. Вони просто ходять як на роботу. Відбуваються годинничком своїм. Я прийшов, я пішов. Людям байдуже. А я думаю, що багато людей в наш час пропускають так само Різдво. Тобто не то, що вони пропускають 25 грудня. Важко пропустити, воно приходить, хочете ви того чи не хочете. Люди пропускають значення Різдва. Тому що все більше і більше Різдво витягують, Христа витягують з Різдва. Я знаю, чи вас бадрує це чи ні, мене, чесно кажучи, бадрує, коли мені кажуть «Happy Holidays». І я розумію їхню точку зору, що тут і Ханука, і Різдво, і Новий рік. Але для мене це є сезон Різдва. Люди пропускають Різдво, тому що вони викидають Ісуса Христа з нього. А без Ісуса Христа що таке Різдво? Різдво – це просто поганське свято, яке святкувало народження якогось божка. Якщо вам інтересно, божка сонця. Це є просто якийсь інший день. Це так само, як День Святого Валентина для мене. Це просто день, воно нічого не значить. Тому що люди викинули Ісуса Христа з Різдва. І ви знаєте, були люди в час народження Христа, які в той самий час, в той самий день пропустили Різдво. Я надіюсь, ви відкрили Євангелію від Луки. Другий розділ, сьомий вірш. «І породила вона свого первенця сина, і його сповела, і до ясел поклала його, бо в заїзді не стало для них». Тобто не стало для них місця. Власник цього заїзду, він пропустив Різдво. Це був особливий час. Це був час, коли прийшов час Божий. Ми робимо речі по своєму часу, нам так здається. Але ми, я думаю, я надіюся, як християни, ми розуміємо, що є час Божий, коли речі стаються по Божому часу. І приходить час Божий для спасіння свого народу.
Йосип з Марією мусять іти до Вифлеєму. Вони приходять в той самий час, коли їй приходить час родити, вони приходять до цього заїзду. І в нормальній ситуації це не було би проблемою. Я думаю, це було би великим позором для власника такого заїзду відправити вагітну жінку в хлів для худоби. Але це був непростий час. Це час був перепису народу. В цей час місто Віфлеєм було переповнене. І не тільки місто, а й навколо міста. Я думаю, що багато з нас, коли ми їдемо відпочивати, скажімо, на Флориду, ми не їдемо, ми не беремо гостиницю в самому дорогому місті, правда? Тому що там саме дорожче. Ми завжди беремо за містом гостиницю. Ми бачимо, що тут, хоча й Віфлеєм не було велике місто, в заїзді не було місця для Марії. Це був особливий час. В цей свій час вона би мала мати акушерку, яка би допомогла їй народити. В цей час вона би мала мати нормальну кімнату, чисту. В цей час вона би мала мати колиску для своєї дитини. Але це був особливий час. І ми бачимо, що вона знаходиться в хліві, коли вона мала б мати нормальну кімнату. Вона кладе свою дитину в ясля. В ясля, звідки їла худоба. Я розумію, що можна застелити, але все рівно. Худоба є худоба, а дитина новонароджена є новонароджена дитина. І на превеликий жаль, власник цього загону, цього заїзду, ми бачимо, що він пропустив Різдво Христа. Він не пропустив саму фізичну дію. Я думаю, що йому сказали, що там вона народила, але він пропустив значення. Він пропустив Різдво, тому що він пропустив того, чиє це свято. Він був дуже зайнятий. В нього кипів бізнес. У вас, в кого є свої компанії, ви розумієте, що таке бути зайнятим. Коли у вас і зліва, і справа, і спереду, і ззаду дзвонять, ви десь не встигли, щось не зробили, у вас все кипить. В цього власника все кипіло. В нього було стільки людей в його заїзді, що не було місця для вагітної жінки, яка от-от мала народити. Він був просто зайнятий. І він не мав, він не відносився до Марії ворожо. Він не хотів їй зла зробити. Він не бажав зла цьому маленькому немовляті. Він просто був зайнятий. І мені просто інтересно, чи ми можемо себе побачити в цьому власнику заїзду? Чи ми можемо побачити себе, тому що чи ми є такі зайняті? І це не обов'язково робота. Робота приходить, відходить. Може, сім'я? Може, ви готуєтеся, тому що до вас гості прийдуть? І це чудово. Тим більше, якщо я прийду, ви готуйтеся. Але ви пам'ятайте, чому ми святкуємо це свято? Ви пам'ятаєте, що це є народження Ісуса Христа. Не в цей день ми розуміємо, що це не було 24 на 25 грудня. Цей сезон, це свято. Ми святкуємо по одній причині, тому що прийшов час Божого плану. Час Божого спасіння. І власник цього заїзду, він не був єдиним, який пропустив народження Христа. Він не пропустив Різдво. Згадайте царя Ірода. Ви можете повернути до Євангелія від Матвія, так само другий розділ. Я прочитаю трошки більше з 1 по 8 вірші. Коли ж народився Ісус у Віфлеємі юдейським за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зі сходу і питали, де народжений цар юдейський, бо на сході ми бачили зорю його, і прибули поклонитись йому. І як зачув це цар Ірод, занепокоївся, і з ним увесь Єрусалим. І зібравши всіх первосвящеників і книжників людських, він випитував у них, де має родитись Христос. Вони ж відказали йому у Віфлеємі юдейським, бо пророка написано так. І ти, Віфлеєме, земли Юдина, не менше нічим між осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь,
що буде він пасти народ мій ізраїльський. Тоді Ірод покликав таємно тих мудреців і докладно випитував їх про час, коли з'явилася зоря. І він відіслав їх до Віфлеєму, говорячи: «Ідіть і пильно розвідайтеся про дитятко, а як знайдете, сповісіть мені, щоб і я міг піти і поклонитись йому». Цар Ірод пропустив Різдво. Йому сказали, де народилося це немовля. Так, це було вже після факту. Тобто ми можемо сказати, що він пропустив число, фізичний акт. Але він пропустив Різдво, тому що він боявся. Він пропустив значення Різдва, тому що він боявся. Ми читаємо, що він випитував. Він запереживав. Цар Ірод – це взагалі інтересна персона. Я думаю, ті, хто повернулися з Ізраїля, може трошки більше знаєте, що він вбив своїх двох старших синів. Тому що він переживав, що вони заберуть в нього його трон. Вони стануть на його місце. Він вбивав родичів, тому що він переживав, що вони займуть його місце. Цар Ірод був дуже жорстокою людиною. Це ви можете прочитати з історії. І саме цьому не дуже важко повірити в те, що ця людина настільки тремтіла за своє місце, за свою посаду, за свій стиль життя, що він був готовий вбивати немовлят. Він був готовий піти на все. Трошки далі, 16 і 18 вірші. Спостеріг тоді Ірод, що ті мудреці не сміялися з нього, та й рознівався дуже, і послав повбивати в Віфлеємі по всій тій околиці всіх дітей від 2 років і менше за часом, що його в мудреців він був випитав. Тоді справдилось те, що сказав Єремія, пророк промовляючи: «Чути голос у рамі, плач і ридання та голосіння велике, Рахіль плаче за дітьми своїми, і не дається розважати себе, бо нема їх». Він вирішив побивати всіх хлопчиків від 2 років і менше. Знаючи, хто такий цар Ірод, в це не важко повірити. Він пропустив Різдво, тому що він боявся за своє місце. Він тремтів за своє царство. І знову ж таки, я думаю, я надію, що ніхто, але я думаю, хтось себе побачить і в царю Іроді. Хтось може тремтіти за свою посаду, щоб спокійно сказати з Різдвом Христовим. Тому що, ви знаєте, є такий термін політична коректність. Ви не можете нікого обідати і сказати, що Христос народився. Тому що хтось може не вірити в Христа. І ви їм наступаєте на пальці на ногах. Хтось може боїться за свою роботу, за своїх клієнтів. Тому що клієнти вірять в одну або в іншу річ, і ми починаємо трошки здавати назад і казати їм з святами. Хтось може боїться, що Христос займе перше місце в його житті. Не може бути 2 царя в одній країні. Ірод не міг дозволити, він не хотів дозволити комусь іншому зайняти його трон. А тут, подивіться, народився цар царів. Ірод боявся. І може хтось так само боїться, що цей цар царів займе перше місце, і тепер їхні плани, їхні амбіції мусять стати на 2-е місце. І через це вони пропускають все Різдво. Менше того, через це вони пропускають всю вічність з цим царем царів. Я надіюся, що між нами такого немає. Що ми всі діти Божі, ми всі віримо в єдиного того, хто прийшов на цю землю віддати своє життя, щоб ми мали життя вічне. Але деякі люди, на превеликий жаль, пропустять Різдво. Не число, не подарунки, не ялинку. Вони пропустять значення всього, що значить Різдво. І є ще одна категорія людей. Я думаю, в цю категорію попаде більше. Є релігійні люди. Є релігійні люди, які так само пропустили Різдво. Ми ж з вами прочитали з 4 по 6 вірші.
Тут записано про первосвященників. Коли Ірод прийшов до них і почав розпитувати про це дитя, вони кажуть, та звичайно, та ось тут, а от тоді, по цій причині він має народитися. Читаючи це, взагалі в голову не вкладається. Як ви, вчителі Божого закону, ви цим живете? Як ви можете пропустити Різдво Христа? І, по ідеї, мали би бути перші в черзі поклонитися йому, тому що ви це читаєте, ви це тлумачите, ви це навчаєте ненавчених людей. Ірод приходить до них, вони кажуть, та звичайно, от там, в Віфлеємі, по такій-то причині. Вони пропустили Різдво, тому що Христос їм взагалі не був потрібен. Вони пропустили Різдво, тому що Христос прийшов, щоб витягнути їх з цього ланцюга. Ці люди навчали, що їм треба прийти до них перед тим, як вони підуть до Бога. А тут появляється цей Христос. Цей, який є Богом, який сам приходить до людей. Цей, який є Спасителем всього світу. Цим релігійним людям він взагалі не потрібен був. Вони мали свої плани, вони знову ж таки мали свої амбіції, свій стиль життя. І тут приходить Ісус Христос. Приходить Спаситель. Спаситель, який їм не був потрібен. Тому що вони все знали. Тому що вони служили Богу. І в цьому світі так само є такі люди. І я думаю, що ви їх знаєте. Ці люди служать Богу. Вони мають Бога. Ви запитаєте, ти віриш в Бога? Так, вірую. То все, що їм потрібно. Вони мають люблячого Бога. Бог, який всіх любить. Бог, який нікого не пошле в пекло, тому що Він всіх любить, і ми всі Його діти. І вони живуть чудовим життям, тому що вони себе всередині чудово почувають. Їм не потрібен Спаситель. Вони не хочуть чути про сильного Бога. Вони не хочуть чути про святого Бога, тому що вони мають люблячого Бога. Їм не потрібен Спаситель. І в наші дні люди пропускають Різдво. Вони пропускають значення цього Різдва, тому що їм не потрібен цей Спаситель. Для них приходить день, вони відкривають подарунки, так само, як і ми з вами. Вони бавляться своїми дітьми, вони телефонують своїм вже старшим дітям, вони проводять час своєю сім'єю, і це все чудово. І ялинка чудово. При одному факті, що ми розуміємо, чому ми святкуємо це свято. Ми святкуємо час спасіння народу. А не просто Різдво. Не просто свято, а Боже спасіння. Божу милість до нас. Тому що ми з вами не заслужили цього. Ніхто не заслужив бути на небі, бути в вічності своїм Творцем. Він вибрав спасти нас. До закладень світу в нього вже був план, як спасти нас. І він вибрав, коли прийти. І ми з вами побачили деяких людей, які пропустили це Різдво, вони пропустили значення. Чи ми з вами є такими самими, чи ні? Це вже кожен може собі відповісти. Давайте ми з вами будемо пам'ятати, чому ми святкуємо. Не просто що, а чому. Помолимося. Амінь. Амінь.